глядачі! Ми раді вас вітати в нашій теплій, маленькій, затишній залі дитячої театральної студії «Свія». Яка ж у нас сьогодні подія? Хто мені скаже? Вистава! Вистава! А на виставі хто повинен бути? Глядачі! Актори! Тож зараз ми їх з вами і побачимо! Школи на свято вічливості. Отже, велике прохання до батьків відкласти всі свої справи, заховати мобільні телефони, тому що сьогодні, як завжди, незмінний наш відеооператор Андрій Васильович Ємець. І, як завжди, він зробить дуже якісну відеосйомку. А вас сьогодні запрошено сьогодні сюди, щоб ви насолоджувалися, дивилися на те, як ваші діти кайфують від сцени. Буваємо. Тому що всі гаджети, які ми помітимо під час вистави, всі підуть в фонд студії. Всі. Отже, школа – свято вічливості.
Мусим ще читати, будь ласка. Якщо чемним хочеш стати, якщо чемним хочеш стати, треба всіх людей вітати. Треба всіх людей вітати. Якщо чемним хочеш стати, треба всіх людей вітати. Thank you.
Давай спочатку у Аркуса запитаємо. Хочеш допомогу мати, сам навчись допомагати. Ну, що я тобі казала? Thank you.
ніде рідно зі мною не розмовляв. А ви знаєте мене 3 хвилини. А землю згладили ми душу, завоювала моє серце, щоб я вас з'їла, щоб я вас з'їла. Ось вам передвечок на дорогу. Ще я вам скажу, покажу, так ще й живе його палац. Король.
О, і на вас подія. Дуже корисна річ. Слухай, я хотів, щоб усі діти стали невиховані. Пробачте мене, дітка. Зараз же візьму і поверну книжку. Волний автобус, Буратино, повний автобус, Буратино, повний автобус.
Ви слишком много курите.